репертуарній лінії в городі Лівані. Займаюсь музикою з 5 років у цій школі імені Чайковського. Займаюсь на позиції вже 7 років. Звісно, музика займає велике місце в моїй житті, бо крім неї у мене багато інших інтересів. Люблю грати в шахмати, шашки, показувати фокуси. В свободне время люблю читати книги про історію, астрономію, искусство. Еще люблю рисовать, интересуюсь архитектурой. Каждый день слежу за тем, что происходит в мире. Обязательно слушаю новости. Мне интересно смотреть научно-познавательные фильмы. Всем участникам желаю, чтобы они удачно